У студії першого місцевого йдуть приготування до першого телемосту із телеканалом «Алекс» із Запоріжжя. Над пультами мудрують випускові, інженери, звукорежисери та керівництво першого місцевого. Ми завжди прихильні до таких інновацій, йдемо на сміливий експеримент, а це, власне, є експеримент. Тобто дискусія регіонів на тему, яким би ми хотіли бачити майбутнього президента, що ми чекаємо від нього. І дуже різняться думки тут у нас в Рівному і те, що звучить з вуст харків'ян, скажімо, чи мешканців Запоріжжя. Про те, яким бачать майбутнє мешканці Рівненщини завдяки проєкту телемостів, відтепер знатимуть далеко за межами області. А це, впевнені медійники, великий внесок у систему порозуміння між регіонами та стабілізацію обстановки в неспокійний період. Я впевнений, що глядачам буде цікаво побачити у студіях двох міст, розташованих в різних кінцях України, авторитетних людей, авторитетних у різних сферах, політиків, громадських активістів, бізнесменів, людей, які мають власну позицію і власне бачення тих проблем, які насправді об'єднують нашу країну, тому що різні регіони ставлять перед новим президентом схожі настанови. І я впевнений, що наш дискусійний майданчик допоможе побачити ту єдність, про яку говорять і політики, і прості люди. Перший телеміст із Запоріжжям відбудеться вже 13 травня о 20 годині 20 хвилин. Другий ефір запланований на четвер, 15 травня. Тоді на зв'язок із Рівнем вийдуть Харків та Черкаси. Ефіри триватимуть більше години. Передбачені інтерактиви із залученням опитувань громади на вулицях міст та в соціальних мережах. Сейчас вашему вниманию видеофрагмент, который мы подготовили заранее. Пожалуйста, это зарисовка с улиц Запорожья. Спасибо за ваше внимание. Мы были в эфире с помощью телемоста Рівне-Запорожье. Из Рівного вещал телеканал «Рівне-1», из Запорожья телеканал «Алекс». До свидания, до встречи. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.